Бетонно-залізні лабіринти у селі Новоолександрівка, що під Дніпром, місцева еліта встановила власні кордони. Металеві та бетонні огорожі блокують рух автівок, у тому числі пожежних та швидких. Громада вирішила боротися з нелегальними перешкодами, прибрати паркани. Як це відбувається, бачила наша Анастасія Вільхова. Візитівка Новоолександрівки – це її курган. Унікальний об'єкт, якому понад 5 тисяч років, став магнітом для істориків та археологів. Однак цьому не дуже раді мешканці села. І на зручному в'їзді встановили шлагбаум. Прийшлося поставити шлагбаум, щоб сюди не їздили люди. Потім, коли ті розкопки ще були, тут просто вже такий поток, вже машини прямо тут були. Заїжджають люди, всі їдуть, мусор бросають. Ломают шлагбаумы, становятся перед твоими воротами. И этот процесс, который они сейчас совершают, то есть сняли этот шлагбаум, конечно, он нас не устраивает. Подолавши першу перешкоду, починається справжній квест. Наліво підеш, на бетонну плиту наткнешся, а прямо ніяк. Там металевий паркан. А як ви ставитесь до цих перепон? Без коментарів. Чому? Тому. Ви положите за свої деньги асфальт, а потім посмотрите. У Новоолександрівці, що не поворіт, то новий бар'єр. Як дістатися до місця призначення неманівцями, не знає навіть більшість місцевих. Що вже казати про рятувальників та медиків? Їм без супровідника до місця призначення ніяк. Якщо вдруг треба буде скора або там пожежна машина, як вона може проїхати? Це, звісно, якісь неудобства людям. Да. Все-таки, я не знаю, в Конституції не прописано, що кожен може, що хоче, то і робить. На дорогах общественного пользования. Негативно ставлюся. Прибрати паркани та огорожі місцевих просили не раз. Сільрада неодноразово попереджала власників. Неузгоджені об'єкти демонтуватимуть. Було використані всі процедурні моменти. Значить, було підготовлено положення про зберігання цих всіх малих архітектурних форм, шлагбаумів, блоків, прочі. Було проведено колегіальне рішення виконавчим комітетом прийняте. І вже потім, після всього цього процесуальних норм, були на виготовлені приписи. Приписи про демонтаж наклеїли на споруди. Власники прочитали та проігнорували вимоги. Одні акти зафарбували, інші просто позривали. Для того, щоб ці люди, які встановили ворота, несли відповідальність, повинні встановити, хто у свою чергу та коли встановив вказані ворота. На сьогоднішній момент це не представляється можливим. Паркани спилюють. Бетонні блоки прибирають комунальники Новоолександрівської громади. А як ви плануєте знімати цю огорожу? Будемо спилювати. А чим? Є така болгарка, фортуна називається. Підключаємо до генератора, спилюємо і забираємо. Потім демонтоване на тимчасове зберігання. Якщо власники не заберуть огорожі протягом півроку, об'єкти задуть на переробку. Вилучені кошти підуть до бюджету громади. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».